Моторошне ДТП на Львівщині. На трасі Львів-Луцьк поблизу села Веслобоке зіткнулися дві автівки. На місці аварії від отриманих травм загинула 55-річна львів'янка. Одного із водіїв госпіталізували із діагнозом політравма. Ще двоє пасажирів отримали переломи кісток та струс мозку. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцю ДТП загрожуватиме позбавлення волі від 3 до 8 років.